Чорна п'ятниця за розкладом. Традиційно щотижня Руслан Мартінків разом із чиновниками міської ради відвідує окремі вулиці Івано-Франківська, аби поспілкуватися з жителями про наболіле. Черговий раз чорна п'ятниця на велосипедах, ще погода дозволяє, те, що не падає дощ, і слава Богу, сьогодні об'їхали такий великий мікрорайон Хоткевича, Надвірнянська, Незалежності, і подивилися ті плани, які потрібно робити на найближчу перспективу. Уже зовсім скоро на одній з вулиць міста розпочнеться довгоочікуваний ремонт, запевняє Михайло Яцьків. Їздили по найбільш проблемних ділянках, на тих, які вже робиться і планується робитися ремонт. Також заплановано ремонт, якого дуже довго чекали та просили мешканці вулиці Богдана Хмельницького. Починається уже незабаром, оголошена тендерна процедура. Слово, з 19 жовтня в Івано-Франківську стартує опалювальний сезон, і в домівках врешті буде тепло. Цього року особливість, що котельню СТЕК буде обслуговувати наше комунальне підприємство Івано-Франківськ теплокомуненерго. Відповідно, від цього опалювального сезону знову ж таки вже не будуть люди платити СТЕКу, не буде їх обслуговувати СТЕК. Проте запуск мереж завжди складний та багатоденний, каже Михайло Смушак. Тож в департаменті просять жителів міста поставитись до цього із розумінням.